сьогодні в університеті відбуватиметься презентація стипендіальної програми «Завтра.UA». З 15 жовтня фонд Віктора Пінчука розпочинає відкритий добір учасників стипендіальної програми підтримки талановитої молоді «Завтра.UA». Місія програми – сприяти формуванню нового покоління інтелектуальної та ділової еліти країни, а також створювати і розширювати можливості молодих та перспективних лідерів, які стануть генераторами нових ідей. Ми вирішили почути з перших вуст, що для наших стипендіатів означає ця програма, і детальніше про неї розпитати. Як ви дізнались про стипендіальну програму «Завтра.UA»? Я побачила просто афішу, яка висіла в мене на поверсі. Від своєї сестри, яка вже на той час була тричі стипендіатка. Бачила в афішу біля Інституту філології, прикріплену на дверях. Зацікавилась. Перш за все, я дізналася про цю програму в третьому курсі від свого викладача англійської мови. Про програму «Завтра.UA» я дізналася в 2007 році від тодішньої стипендіатки. Перше, я дізналася про стипендіальну програму «Завтра.UA» в нашому університеті від Лілі Анатоліївни. Що надихнуло вас взяти участь у програмі та де ви черпали сили у процесі підготовки до конкурсу? Надихнуло участь те, що я дуже часто беру участь в подібних конференціях, семінарах, а це було щось нове. Хотілося нових вражень. Найбільше мені натхнення надало те, що в мене віру в мої викладачі і мої друзі. Це моя одногрупниця, яка вже виграла. Вона розповідала настільки натхненні історії про те, що це за програма, що мені дуже захотілося взяти участь. Спершу надихнула стипендія, потім просто можливість залишитися всередині спільноти. І саме ця її натхненність допомогла мені пройти всі етапи відбору і все-таки дійти до кінця і стати стипендіатом. А надихнув фактично науковий керівник, який сказав: спробуй, ти нічого не втрачаєш, якщо ти не пройдеш далі. Перш за все, це перевірити, чи мої розумові здібності та вміння написання наукових робіт гідне похвали та гідне високої оцінки. Чи змінилось ваше життя після перемоги у програмі? Кардинально. Зараз не уявляю свого життя без цього етапу стипендіатства. Я більше почала вірити в свої сили. Насправді життя дуже змінилося. Змінилось власний світогляд, власні погляди. Змінилося, напевно, дуже. З'явилось більше мотивації, енергії, сил щось робити. Найперше, це те, що коли ти виграєш такий великий конкурс, тобі надається більше впевненості у своїх діях і хочеться якось рухатися більше вперед. Чим для вас є спільнота стипендіатів? По-перше, згустком такої енергії, мотивації, яка допомагає, згустком підтримки. Спільнота стипендіатів для мене, перш за все, є спільнотою однодумців. Сім'я – це друзі, до яких можна завжди звернутися за порадою, допомогою. Тих людей, з якими ти можеш поспілкуватися на актуальні теми нашого суспільства. Ти можеш поділитися всіма своїми ідеями та, звісно ж, отримати підтримку. Це моя друга сім'я. Сім'я в 1500 молодих людей. Це коло певних ентузіастів, які готові змінювати Україну, готові змінювати світ. Мислять, звичайно, глобально, забуваючи про те, що є якісь обмеження. Чи траплялися з вами курйозні або кумедні ситуації на конкурсі, форумі або під час обговорення проєктів? Пригадую такий курйозний випадок, коли я вже займалася оцінкою стипендіатів. І я загубилася у місті Львові. З курйозних ситуацій, напевно, лідер. Цього річного форуму я ледь не втопився в озері. Я вхитрилася і запізнитися на поїзд, коли вирушала на форум. Під час форуму я зірвала голос, коли захищала свій проект. Курйозні ситуації завжди трапляються на форумі стипендіатів. Коли вже отримуєш стипендію, коли знайомишся із різними людьми, звичайно, що це також є неформальне спілкування. Це був перший форум мій, Climate Change Camp. Ніби ні. Боже, аж дивно, таке нудне було чи що? Вийшли на сцену, показуємо презентацію, включаємо мотиваційне відео. І мотиваційне відео зависає в найнезручніший момент, коли чоловік намагається з'їсти булочку. З відкритим ротом дивиться на всіх, хто є в залі. Реакцію залу, звичайно, пояснювати не потрібно, суддів також. Та траплялося, але щось конкретне я зараз не можу згадати. Назвіть основні якості, які допоможуть стати майбутнім учасникам стипендіатами. Я вважаю, що стипендіат повинен бути родованою людиною, він повинен мати всі лідерські якості. Потрібна дуже серйозна мотивація, потрібно просто цього хотіти. В першу чергу відкритість до нового.
завжди потрібно себе змінювати, бути готовим до того, що твоя думка має бути гнучкою. Вірити в себе і найбільше проявляти своє «я», свою індивідуальність. Мотивованість, зацікавленість в тому, щоб зробити щось своє, і насправді комунікабельність, тому що вона вам допоможе всередині спільноти. Точно допоможе впевненість в собі, цілеспрямованість в тому, щоб дописати всю роботу вчасно. Бути активним, завжди брати участь у таких програмах. А також ініціативність і творчий підхід до життя. На сьогодні програма охопила вищі навчальні заклади з усіх регіонів України, а 87 вишів стали її офіційними партнерами. Детальніші умови участі в конкурсі ви можете дізнатись на офіційному сайті.